що ж, буду приступати до виготовлення умивальників з ось такої плитки, і буде ось така плитка. Вгадайте що? Лапомийка. Буду виготовляти ще лапомийку. Як для портфоліо, я думаю, це буде бомба. Тому що багато в кого є пси, песики, якісь будинки, а як правило, щось чомусь великі будинки у людей, особливо санвузли. Тому, щоб не мити собаці, там, наприклад, в ванні або незручно в душовому, є така ще функція лапомийка від Сані, тому замовляйте.